За хвилину про головні події у Харкові та області на 16 годину 13 жовтня 2023 року від медіагрупи «Об'єктив». На Куп'янському напрямку українські воїни відбили 5 атак ворога в районі Синтівки та 8 біля Іванівки Харківської області, йдеться у зведенні Генштабу ЗСУ. 3 тижні затища від масованих ракетних ударів по Україні пов'язане з тим, що військово-повітряні сили РФ чекають нових ракет, вважає розвідка Міноборони Великої Британії. За добу на Харківщині постраждалих від російських обстрілів серед цивільних не зафіксовано, поінформував начальник обласної військової адміністрації Олег Синігубов. При цьому, повідомив Синігубов, є жертва і постраждалі від підривів на мінах. Біля села Євірське підірвався бензовоз. Водій автомобіля загинув. Поранення від ворожих мін отримали 39-річний чоловік в селі Рубіжне Чугуївського району та 47-річний у полі між селами Яворське та Вовчий Яр Ізюмського району. 13 жовтня – Міжнародний день ветеринарної медсестри.